Ще до середини 2030-х авіалайнери перевозитимуть пасажирів зі швидкістю звуку. Ця форма допомагає нам зменшити звуковий удар. Наші посилки доставлятимуть із-за кордону повністю автономні літаки. Ми готові розвивати цей проєкт. А аеропорти перетворяться на розкішні курорти завбільшки сучасний мегаполіс. Сюди можна приїхати без валіз просто на вихідні, щоб гарно провести час з родиною або пообідати в ресторані. Сьогодні у загубленому світі ми з'ясуємо, куди рухається сучасна авіаційна галузь і яке місце у світовій авіації посідає Україна. Понад 120 років тому брати Райт на своєму аероплані «Флайер» здійснили перший керований політ. Він тривав лише 12 секунд, та й пролетіли лише вони 37 метрів. Але попри ці невеличкі цифри, це був початок великої нової епохи в історії людства. Вітаю, мене звати Максим Сухенко, і зараз я розкажу вам про новітню історію авіації та внесок українців і її розвиток. Про те, якими будуть перевезення майбутнього, а також коли українці літатимуть на швидких, комфортних і персональних літаках. Їх ви точно ні з чим не сплутаєте. Чудернацькі транспортні літаки, що підкорили світ. Завбільшки з Київ. Який він? Найбільший аеропорт планети. Щороку літаки перевозять по світу більше 4 мільярдів людей. І цей ринок зростає шаленими темпами. До 2031 року пасажирський авіапарк має зрости удвічі. Але возити треба не тільки людей. Комерційні вантажі, пошта, навіть наші з вами інтернет-замовлення. Все треба доставляти швидко, адже час – це гроші, і часто великі гроші. Тому потреба у транспортних літаках буде тільки зростати. Це було без перебільшення протистояння століття. 1910-ті – золота ера залізниці. Поїзди – найшвидший, найкомфортніший та наймодніший транспорт того часу. Аж раптом з'являється він. Трохкотливий, зліплений з дерева, тканини й дротів, провіюваний усіма вітрами, не надто зручний літак. На відміну від спального вагона поїзда, у ньому не було ані вбиральні, ані затишних купе. Проте він міг літати. Польоти тоді вважали екзотичною пригодою. Регулярні пасажирські перевезення ще були химерною ідеєю. Інша річ – доставка пошти. Листи важили небагато, а доправляти кореспонденцію якнайшвидше було вкрай необхідно. В листопаді 1910-го навіть влаштували перегони літака з потягом. Аероплан виграв, доставивши вантаж за 57 хвилин. Поїзд фінішував лише на кілька хвилин пізніше. Перші авіаперевізники могли взяти на борт не так багато, щонайбільше 400 кілограмів. Та вже за кілька десятиліть вантажність виросла в сотні разів. Більшість сучасних транспортних літаків ззовні майже не відрізняється від пасажирських. На спеціалізовані вантажні судна припадає лише 9-10% від загального обсягу комерційного флоту по всьому світу. Тобто близько 2000 літаків із понад 25 тисяч комерційних лайнерів. У глобальному масштабі ми та інші авіакомпанії допомагаємо підтримувати розвиток світової економіки. Попит на вантажні перевезення підживлює розвиток електронної комерції. Коронавірусна пандемія скоротила пасажиропотік, але просто фантастично стимулювала інтернет-торгівлю. Тож не дивно, що багато пасажирських лайнерів переобладнали на вантажні.
Такий процес куди швидший і дешевший, ніж замовлення та очікування нового літака. І тенденції до збільшення обсягів вантажів тільки зростають. Перевозити треба все, хоч посилки з інтернет-майданчиків, хоч Бентлі та Ламбо арабських шейхів. У нас є замовники, які люблять поквапити і ще раз поквапити. Їм усе треба вже на вчора. І це робить вантажні авіаперевезення, найшвидший у світі спосіб доставки, дуже популярними. Нині важко описати весь спектр вантажів, які перевозять повітрям. Але деякі рейси сміливо можна назвати особливими. Наприклад, повернення 7 левів з України в природні умови у Південній Африці. Зі мною сьогодні полетять 7 незвичних гостей. Нині літаками перевозять усе – від маленьких хатніх улюбленців і диких звірів до автомобілів і пакунків з інтернет-замовленнями. Але що робити, коли доставка потрібна самим доставникам? Коли треба перевезти, приміром, частини тих самих літаків? Тоді в небо злітають машини, які неможливо сплутати з пасажирськими лайнерами. Dreamlifter – радикально модернізована версія відомого Боїнга 747. Використовують його для транспортування частин моделі Dreamliner, які виготовляють заводи у різних частинах світу. Звідси, власне, і походить назва цього гіганта. Зазвичай ми літаємо з 5 головних вузлів. Це Еверет, Чарльстон, Вічита, Гроталіє, Віталії та Ногая в Японії. Ефективність Dreamlifter неможливо переоцінити. Наприклад, час доставки крил для Боїнга 787 з Японії скоротився з 30 днів морем до лише 8 годин. Для економічної складової масового виробництва це величезний виграш. Це наша нижня частина вантажного відділення. У нас їх 7 таких по всьому літаку. Сюди ми вивантажуємо не надто великі елементи від наших постачальників. Натомість у головному вантажному відсіку можна перевозити слона. І не одного, а ціле стадо слонів. До речі, такі величезні розміри породили цілу низку авіаційних побрехеньок. Одна з них – що страхові компанії не хочуть страхувати пілотів дрімліфтерів, бо кожне їхнє приземлення може стати останнім. Якщо вантаж погано закріплять, він може зірватися і розчавити кабіну пілотів, як це буває з вантажівками на дорогах. Зверніть увагу на цю велику перегородку. Приблизно 1-1,20 метри завширшки для захисту пілотів у разі нештатної ситуації. Якби коли сталося аварійне приземлення, то вантаж, що стоїть на цих рейках, міг би зірватися і полетіти в кабіну. А ця міцна конструкція зможе захистити пілотів. Утім, попри всю його функціональність та вантажність, любителі авіації часто глузували з Dreamlifter. Незвичайна форма літака багатьом нагадувала сосиску в тісті. На додачу, через напружений графік випробувань перший екземпляр навіть не встигли пофарбувати. Тож жарти про хот-дог були тоді, як нині модно казати, у тренді. Головним конкурентам Боїнга, європейській корпорації Airbus, вдалося обійтися без кпинів. Через децентралізацію виробництва їм теж знадобився великий транспортний літак. За основу проєктувальники взяли широкофюзеляжний А-300 і трохи накачали його стероїдами. Вийшло щось схоже на зубатого кита, тож новий літак назвали просто «білухою». Ще й розфарбували його у кольорах цього морського жителя. Та попри симпатичну зовнішність, перед нами дуже серйозна машина, яка може взяти на борт 1400 кубічних метрів вантажу, а це об'єм половини Олімпійського басейну. Ласкаво просимо до найбільших парадних дверей. Це божевілля. Він просто величезний. То, який він насправді великий, яка міськість цього кита і скільки він може взяти у своє черево. Ці двері мають розміри 7,5 на 8 метрів 10 сантиметрів. Тож вони такі ж великі, якими й видаються.
Зрештою, компанія завела собі ціле сімейство білуг. Нині активно експлуатують 5 літаків, які щодня, наче маршрутні автобуси, курсують між заводами консорціуму по всій Європі. І попри напружений графік роботи, охочих сісти за штурвал такої вантажівки не бракує. Маю сказати, я собі справив дуже гарний офіс. Шпалери навколо мене змінюються щохвилини, і лише уявіть цей краєвид з вікна кабінету. Утім, усі ці ваговози видаються немовлятами поруч із українськими гігантами Русланом та легендарною Мрією, найбільшим у світі комерційним літаком усіх часів. Ми поспілкувалися з командиром української Мрії Дмитром Антоновим. У ексклюзивному інтерв'ю він розповів, чим займається після трагічної втрати своєї мрії та які літаки прийдуть їй на заміну. Льотчик, якого знає весь світ, Дмитро Антонов, командир найбільшого у світі літака Ан-225 «Мрія». В ексклюзивному інтерв'ю «Загубленому світу» легендарний льотчик розповів, які вантажі він возить зараз і які шанси відродити нашу з вами спільну крилату мрію. Дмитро Антонов – справжня зірка не лише української, а й світової авіації. Всім привіт! Я Дмитро Антонов, як командир українських літаків АН-225 «Мрія». Ян-24 Руслан. Вже 42 роки він підкорює небо. Половину з них літав на легендарній «Мрії», що встановила понад 200 світових рекордів. За її штурвалом пан Дмитро провів 1500 годин. З 2001 року перевозив на ній по всьому світу найбільші вантажі – від космічних шатлів, мегатракторів і турбін електростанцій до рекордних об'ємів гуманітарної допомоги одразу для сотень тисяч людей. За 3 тижні до початку війни я прилетів на «Мрії». Вже в перші дні повномасштабного вторгнення російські окупанти знищили «Мрію». Літак базувався у Гостомелі, тож одразу опинився під ударом росіян. 24 лютого нацгвардійці, які обороняли аеропорт, збили 6 гелікоптерів. Не дали росіянам висадити важку техніку та більшу частину десанту. Проте, щоб уникнути втрат, відступили. Агресор цілеспрямовано бив по аеродрому. І на третій день стало відомо, що «Мрії» більше немає. Це як втратити щось таке рідне, щось таке, не те, що своє-своє, а то, з чим ти пробув дуже велику частину свого життя. Але я не вірив до останнього дня, коли я 1 квітня вже о 12-й годині був у Гостомелі і побачив своїми очима літак. Майже напевно ворог нищив «Мрію» свідомо, так, щоб її неможливо було відновити. Нині легендарна машина живе тільки у спогадах. Наші польоти і в Південну Америку, і в Австралію, і по Європі. Наприклад, на річницю незалежності, 30-ту річницю незалежності України, ми там виконували польоти над Києвом, пролітали. Це теж таке пам'ятне. На наступний день після 30-ї річниці незалежності в основі приїжджали богатирі українські і тягнули «Мрію». Там 8 таких кремезних хлопців запряглися і протягли більше 10 метрів. Ми потягнули «Мрію»! Дмитро цінує кожну таку згадку, але вважає, настав час працювати над новою «Мрією». Маємо другу «Мрію» у вигляді зараз заліза. Тобто цей великий
фюзеляж, крило ми маємо. Треба зробити все, що стоїть, все обладнання, яке всередині літака. Це звертатися треба до таких світових авіаційних виробників. «Мрія-2» буде ще кращою. З урахуванням сучасних сертифікаційних і технічних вимог. А поки що Дмитро Антонов продовжує свою справу в Німеччині. Літає з травня 22-го. На не менш легендарному Ан-124 «Руслан». От на такому літаку літаю. Це на даний момент теж найбільший вантажний літак, який може перевозити супергабаритні, суперважкі речі. Їх залишилося 5, і всі вони нині за кордоном. До появи «Мрії» саме «Руслан» був найбільшим вантажним літаком. Ан-124 перевозили локомотиви, яхти, фюзеляжі літаків та інші габаритні вантажі. Їх одразу впізнають, і інші екіпажі навіть вітаються з «Русланом» у небі. Побачив літак, там бачить пілот, що це «Руслан», і говорить: «Привіт, хлопці, там найкращі побажання». Ну там в небі, можна сказати, на тій станції, на якій ти працюєш з наземним диспетчером, там два слова, щоб не заважати нікому іншому. Але, наприклад, якщо ти хочеш поговорити, у нас є така спеціальна частота, яка ставиться для спілкування між екіпажами. Частота називається 1, 2, 3, 4, 5. Тобто 123,45 МГц. І на цій частоті спілкуються всі пілоти між собою. Наші люди впізнають одне одного і в небі, і на землі. Я в Африці зустрівся теж з одним пілотом, він працює там на місцеву авіакомпанію. Сам Дмитро Антонов часто повертається до України. Тому що ми обов'язково потрібно проходити, наприклад, тренажерну підготовку два рази на рік. Це обов'язково, тренажер знаходиться в Києві. Своє майбутнє легендарний командир бачить тільки в рідній країні. Він знає українську авіацію краще за будь-кого, тож не сумнівається в її успішному розвитку та вірить, що незабаром побачить, як наша нова мрія піднімається у небо. Економія – ще один великий авіаційний тренд. Компанія Delta Airlines свої пасажирські журнали почала друкувати на ультралегкому папері. Це дало мінус 28 грамів на один журнал, мінус 5 кілограмів на весь борт. Ну, здавалось би, що таке 5 кілограмів для отакої махіни? Але якщо в тебе щодня в повітрі 8 сотень бортів, то на рік це мінус 700 тисяч тонн пального. А це плюс півмільйона євро. Коли мова заходить про розкіш та грандіозні будівельні проєкти, важко знайти когось, здатного кинути виклик арабським шейхам. Однак, коли у Саудівській Аравії взялися будувати новий великий аеропорт, мало хто міг уявити справжні масштаби цього будівництва. Найкраще його розміри можна оцінити, порівнявши їх з площею Києва. Це не жарт. Різниця становить менше сотні квадратних кілометрів. Уся наша столиця має 840 квадратних кілометрів, тоді як площа аеропорту Короля Фахта сягає 780. Міжнародний аеропорт Король Фахда серйозно ставиться до своїх обов'язків перед пасажирами. Розташований неподалік міста Даммам, цей аеропорт посідає перше місце за площею серед усіх аеропортів світу. Це не просто комплекс споруд, а справжнє місто в місті. Коли ми починали роботу над проєктом, тут нічого не було. Ні крамниць, ні торговельних центрів, ні бутиків. А тепер сюди можна приїхати без валіз, просто на вихідні, щоби гарно провести час з родиною або пообідати в ресторані. Однією з найпомітніших особливостей аеропорту є його головний шестиповерховий термінал площею 327 тисяч квадратних метрів. Це робить його одним з найбільших терміналів у світі. А ще аеропорт Короля Фахта пишається величезною мечеттю, здатною прийняти понад 2 тисячі людей.
Ми хочемо, щоб наш аеропорт мав гарну репутацію в світі. Тож ми готові розвивати цей проєкт, вдосконалювати, розвивати тут торгівлю, надавати якісні послуги, перетворити Саудівський аеропорт на міжнародний хаб, світовий транспортний вузол. Для цього саудівці звели кілька терміналів, один з яких призначений винятково для королівської родини. Дві двокілометрові смуги здатні приймати літаки усіх типів і розмірів. А на місцевих парковках можна розмістити до 4000 машин. В аеропорту Король Фахда ми прагнемо двох речей, щоб наші пасажири завжди були задоволені і хотіли знову сюди повернутися. Але якщо ви справді готові запланувати відпустку, щоби побачити цікавий аеропорт, вам слід купити квиток до Сингапура. Тамтешній аеропорт Чангі понад десятиліття посідає перше місце в рейтингу топових аеропортів світу. Свою першість повітряні ворота країни отримують завдяки постійним оновленням і реконструкції. Таке враження, що вони будують і перебудовують одночасно. Хоча куди вже краще. Після стількох репортажів про цей аеропорт я нарешті вперше сюди потрапляю. Ну що? От і він. Це як найкращі американські гірки. Неймовірно. Вигляд нереальний. Площа Чангі смішна, порівняно з саудівським велетнем. Лише 13 квадратних кілометрів. Але тут дизайнери блискуче довели, що розмір не головне. Вони зібрали під одним дахом найсучасніші архітектурні рішення та створили справжній паралельний всесвіт. Чого тільки варта величезна оранжерейна зона з тропічними рослинами, водоспадом та підвісними мостами. Така собі сучасна інтерпретація садів Семіраміди. І при цьому по той бік стіни один за одним злітають літаки. Цей аеропорт можна по праву вважати і найкращим дитячим розважальним центром. Тут вам і дзеркальні лабіринти, і галявини, і відкриті майданчики. Трохи розважитися під час пересадки можна в міні-зоопарку з рідкісними метеликами. Тут близько тисячі метеликів, 40 різних видів. І все це нагадує в аеропорту. Для любителів традиційного набору послуг сингапурський аеропорт пропонує першокласні ресторани, крамниці та відпочинок у готелі просто біля виходів на посадку. Цей готель розміщений в транзитній зоні. Тут з вікна видно злітну смугу. Кімнати такого розміру коштують близько $330 за ніч. Але навіть без бронювання номера, цілодобовий тренажерний зал і басейн відкриті для всіх пасажирів. Ви таке бачили? Басейн прямісінько у зоні вильоту. А ще масаж і спа-процедури. У такому аеропорту можна провести всю відпустку, насолоджуючись вишуканою їжею у місцевих ресторанах і співом пташок у садах. Зрештою, багато туристів так і роблять. Селяться тут, відпочивають, розважаються, а потім сідають у літак і повертаються додому, не відвідавши самого міста. У терміналі навіть з'являються свої постійні мешканці. Натомість міжнародний аеропорт Хуанчо Іраускін нічого такого не пропонує. Він навіть на поняття «аеропорт» не тягне. А титул «міжнародний» тут узагалі недоречний. У деяких країнах автобусні зупинки більші. Проте охочих побувати на Карибському острові Саба від цього не меншає. А сам Хуанчо Іраускін входить до переліку найнебезпечніших аеропортів світу. Його злітна смуга менша за 400 метрів. Якщо пілот хоч трохи схибить, катастрофа неминуча. Саба має найкоротшу комерційну смугу в світі. І це, безумовно, одна із найскладніших злітних смуг для пілотів. Щоб літати тут, потрібно набути багато досвіду та навичок, перш ніж ви отримаєте дозвіл від влади. Фанати дайвінгу та гострих відчуттів злітаються сюди з усього світу. Дістатися острова можна і куди безпечніше – на поромі.
Але любителі адреналіну завжди вибирають літак. Сьогодні вранці ми збираємося полетіти на острів із найкоротшою в світі посадковою смугою. Це, мабуть, найнебезпечніший аеродром на всіх Карибах. Не дивно, що після приземлення багато туристів здають зворотні квитки і повертаються на велику землю морем. Мовляв, так спокійніше. Ми доїдемо просто до краю, тож ти зможеш побачити прірву. Рятувальна операція. Де нині літають українські цивільні пілоти? Дирижаблі знову піднімаються в небо. Мода на ретро-транспорт повертається. Чи можна уявити сучасний світ без авіації? Великі, комфортні авіалайнери перекинуть вас через Атлантику за якихось 10-12 годин. Хоча раніше люди кораблем долали цей шлях за тиждень. Абсолютний рекорд в швидкості перетину океану належить «Конкорду». Він перелітав його за 3 години 20 хвилин. Однак страшна аварія 2000 року та надзвичайна дороговизна проєкту поховали «Конкорди». Утім, через 20 років перерви пасажирська надзвукова авіація тріумфально повертається. Його по праву можна вважати гіперкаром у світі сучасної авіації. Цей експериментальний літак не просто надзвичайно швидкий. Він обіцяє розв'язати низку фундаментальних проблем, які не давали вивести пасажирські авіаперевезення на принципово новий рівень. Британсько-французький «Конкорд» та радянський Ту-144 значно випереджали свій час, але, змагаючись між собою, вони обидва програли безжальному ринку. Неймовірно гучні, дорогі в обслуговуванні, складні в пілотуванні та недостатньо комфортні, вони не змогли конкурувати хоч і з повільнішими, але значно вигіднішими «Боїнгами» та «Ейрбасами». Переосмислити концепцію надзвукового лайнера спробували в компанії Lockheed Martin. За програмою NASA вони розробили експериментальний X-59, цілком можливо перший прототип пасажирського реактивного літака 21-го століття. Команда використовувала передові технології, такі як доповнена реальність, роботизоване виробництво, 3D-моделювання та новітні методи для пришвидшення збирання літака. Проєкт коштував 250 мільйонів доларів. Головним викликом для інженерів став акустичний удар, який виникає під час подолання звукового бар'єру. Саме через нього в США заборонені польоти надзвукової комерційної авіації. І, схоже, розробникам вдалося усунути цю проблему. Ця форма допомагає нам зменшити звуковий удар. Ми довго вдосконалювали та змінювали форму планера, щоб зробити літак тихішим. Завдовжки 29 метрів з розмахом крил у 9 метрів X-59 має максимальну злітну вагу понад 14 тонн і розганяється до швидкості у понад 1500 кілометрів за годину. Через видовжену форму фюзеляжу конструктори відмовилися від лобового скла. Замість нього встановили систему камер і монітори у кокпіті. Цей монітор дуже схожий на проєкційний дисплей, який можна побачити в винищувачі. Швидкість вказана ліворуч, висота праворуч. Я можу побачити, який у мене горизонт. Це спрощує керування і дає набагато більше можливостей, ніж звичайний скляний ліхтар. Так само немає скляного ліхтаря і українська авіаційна розробка майбутнього. Спроєктований повністю на базі вітчизняних технологій 8-метровий «Ейсван» готовий до випробувань. Сьогодні його розробляє команда з 25 людей, це і конструктори, і інженери, найкращі в Україні. Керівником проєкту є екс-президент Омтонова, який відповідає за розробку і планера, і концепції проєкту. «Ейсван» – це легкий ударно-тактичний безпілотник. Його місія цілковито бойова, але досвід –
бути під час створення такої передової машини, стане в пригоді і під час втілення цивільних проєктів. Саме головне в авіаційній отраслі – це люди. Україна була авіаційною державою. У нас дуже багато людей, які працювали в авіаційній отраслі. І усі вони мріють лише про одне – підкорювати небо. На моє враження, літаків появиться дуже багато. Це для нас не дуже нормально, коли ми не можемо подорожувати, а нам потрібно подорожувати. Для більшості мандрівників комфорт і безпека – ключові фактори. Компанії готові вкладати мільйони, аби пасажирам було зручно. Це почалося ще на світанку повітряних перевезень у золоту еру дирижаблів. Свого часу ці гіганти пропонували поєднання незвичайних вражень від мандрівки у небі з комфортом морського круїзного лайнера. От мода на дирижаблі повертається з забуття. Своє бачення стильних подорожей Небесним океаном представила італійська компанія Lazzarini Design Studio. Виконана у формі двох дирижаблів, з'єднаних з центральним корпусом чотирма містками, повітряна яхта нагадує велетенський катамаран. Кожен куточок цього судна працює на комфорт пасажирів. На центральній палубі можна відвідати розкішну головну оглядову каюту, обідню зону та вітальню. На зовнішніх бортах дирижаблів є по 5 кают з ванними кімнатами. Головною особливістю всіх проєктів сучасних дирижаблів є цілковита екологічність та використання відновлюваної енергії. Наприклад, дирижабель на сонячній енергії зможе за 20 днів облетіти земну кулю вздовж екватора. Очікується, що середня швидкість 150-метрового аеростата становитиме близько 80 км за годину. При цьому, на відміну від автомобілів, які рухаються з приблизно тією самою середньою швидкістю, дирижаблям не потрібні хайвеї і їх не лякають затори. А облаштувати майданчики для них можна буквально будь-де. Тож старі добрі технології кінця 19 століття цілком можуть стати в пригоді і у стрімкому технологічному світі століття 21-го. Спекотне літо 1995 року. У Кандагарі бійці терористичного Талібану захоплюють радянський Іл-76 і з вантажем зброї і 7 членами екіпажу на борту. Льотчики перебувають в полоні 380 днів. Аж поки під приводом перевірки стану літака заводять двигуни і під шквальним вогнем терористів вириваються з неба Афганістану. Цей політ вважається найризикованішою місією евакуації в світі. Аж до лютого 2022-го. Доброго дня. Мене звати Олексій. Я працюю командиром повітряного судна. Літаю на літаку Boeing 737 в одній з українських авіакомпаній. Зараз 46 років, тобто 30 років в авіації. Про цю роботу Олексій мріяв усе життя. Свій перший політ він виконав у 16. Після планерів опанував Ан-28 і, зрештою, опинився за штурвалом пасажирського Боїнга. Мрія дитинства працювати командиром сучасного авіалайнера нарешті втілилась в життя. Але одного дня всі плани на майбутнє затьмарила жорстока реальність. 24 лютого я збирався на роботу. І коли я вже вдягав форму, підійшов до планшету і бачу, що пішли один за одним повідомлення. І одне з них, яке було, я побачив на екрані, що в принципі під ракетною атакою почалася війна. Так для нас розпочалося нове життя. Близько 50 тисяч пасажирів за добу пропускали через себе українські аеропорти.
Повітряні гавані Одеси, Харкова, Дніпра, Львова, Києва, Запоріжжя приймали та відправляли рейси до Європи, Єгипту, Туреччини, США та Канади. Після перших ракетних ударів росіян усі аеропорти України припиняють роботу. Рейси скасовують, термінали порожніють, літаки завмирають на стоянках. Небо над Україною закривають для цивільної авіації. Десятки лайнерів вартістю у сотні мільйонів доларів перетворюються на дуже дорогий тягар. Було в нас досить багато таких літаків. Деякі компанії, вони взагалі там весь флот у них опинився за кордоном. Деяких навпаки, всі літаки лишилися на території України. З лютого 2022-го для багатьох українців, особливо на тимчасово окупованих територіях, гуркіт авіадвигунів став ознакою небезпеки. Тож уявіть подив людей, коли у розпал війни вони побачили в небі український пасажирський літак. Було декілька таких операцій. Перша, яка з них відбулася, це у квітні 22-го року були евакуйовані декілька літаків Ан-26 з регіонів, які були дуже близько до зони бойових дій. Першим, скажімо так, великим літаком, який евакуювали з Бориспіля, це був літак військово-повітряних сил Туреччини А-400, який стояв. Майже рік він стояв на пероні в Борисполі, його евакуювали, він перелетів до Туреччини. І потім вже були випадки, коли із Львова забирали літаки, із Києва. У нас є в країні йде війна, тобто сказати, що це на 100% безпечно, це не можна. А навіть звичайні рейсові польоти, вони не є на 100% безпечні, вони наближуються до такої відмітки, але вони не є 100% безпечні. Залишити рідні міста довелося і українським екіпажам та фахівцям з обслуговування цивільної авіації. Коли вже було прийнято рішення, що можливо виконання комерційних рейсів з території Європи на українських літаках з українськими екіпажами, ми теж приймали в цьому участь. Разом з колегами Олексій перевозив гуманітарні вантажі для України, виконував евакуаційні рейси та доправляв з-за океану військову амуніцію для наших захисників. Виконували дуже корисні рейси. І я дуже задоволений, що я приймав в них участь. Тобто ця користь, вона особливо в перші місяці війни, вона була дуже-дуже важлива, ця робота. Вона і зараз виконується, але виконується вона вже на вантажних літаках. Лайнери в українській лівреї стали справжніми амбасадорами нашої країни по всьому світу. І скрізь, де вони опинялися, українці відчували підтримку своїх колег. Ставлення дуже позитивне. З перших днів відчували підтримку. І навіть зараз, коли виходиш десь в аеропорту, скажімо так, навіть у Британії, Ірландії, десь край Європи, виходиш з літака для заправки палива, для огляду літака, до тебе підходять люди, кажуть, що ми бачимо, що літак зареєстрований в Україні, ви з України, так, спілкуємося, вони висловлюють слова підтримки. До слова, українські фахівці за кордоном нині на вагу золота. Кваліфіковані, добре навчені, відповідальні та комунікабельні, вони з легкістю вливаються у колектив будь-якої авіакомпанії. Наші авіакомпанії мали і мають досить гарний рейтинг на європейському ринку. Нас знають як, скажімо так, людей, які професійно виконують свої обов'язки, польоти. Проходили ми всі аудити, ми літали на рівному з такими компаніями, як KLM. Вони довіряли нам своїх пасажирів, Air France, Austrian. Дуже великий попит на українських пілотів. Зважаючи на гарний досвід, на кваліфікацію, скажімо так, ментальність близьку до, наприклад, поляків. У деяких польських аеропортах українські екіпажі щомісяця перевозять більше пасажирів, ніж західні авіакомпанії. Вантажні компанії
такі як Мотор Січ, як КВКР, вони виконують вантажні рейси на літаках Ан-12, Ан-26. Їх можна побачити на флайт-радару по всьому світі, так же як авіалінії Антонова, вони також по всьому світі літають. От. Часто у повітрі Європи ми з ними перетинаємось. Компанії працюють і у В'єтнамі, і у Бангладеш, і в країнах Африки, і в країнах Європи також. Перед українськими пілотами, механіками, інженерами та бортпровідниками нині лежить увесь світ. Але для більшості з них кращого дому, ніж рідного, годі й шукати. Працює зараз дуже багато українських пілотів, які залюбки повернуться в Україну на українську базу або в Києві, або в Одесі, або в Харкові, або у Львові, де вони виберуться від бази. З такою швидкістю технологічного прогресу не здивуюся, якщо наші онуки замість автомобілів та літаків мандруватимуть через телепорти. А поки цього не сталося, нас нестримно вабитиме небо. З вами був Максим Сухенко, тож бажаю всім нашим пілотам мирного і безхмарного неба. Ну і скоро ми теж почнемо наші мандрівки з українських аеропортів.